Литовська армія отримала свіжу поставку американських бронеавтомобілів JLTV у рамках другого контракту, повідомив Міністерство оборони країни. Новий набір, який складається з 35 одиниць техніки, доставлено цього тижня. Придбання броньованих автомобілів у США є ключовим кроком у модернізації нашої військової сили. Зміцнення литовської армії суттєво сприятиме стримуванню потенційного ворога, заявив міністр національної оборони Арвідас Анушаускас. Початок закупівлі бронеавтомобілів JLTV для литовських військ відбувся в 2019 році, коли був підписаний перший контракт між Міністерством національної оборони Литви та урядом США. Угода передбачала поставку 200 армійських автомобілів до Литви. Перша партія прибула в серпні 2021 року, а остання – в грудні того ж року. Деякі з цих машин оснащені дистанційно керованими установками Кроус з великокаліберним кулеметом калібру 12,7 мм. У жовтні 2022 року був підписаний другий контракт на поставку ще 300 бронеавтомобілів JLTV, включаючи озброєння, запчастини та необхідне обладнання. Такі машини будуть оснащені 12,7 мм великокаліберними кулеметами М2КЦБ. Після реалізації цієї угоди у литовських військових буде всього 500 сучасних американських тактичних бронеавтомобілів. Ці нові машини значно посилять бойові можливості литовської армії, забезпечивши її зброєю, захистом та збільшивши мобільність. Легкий тактичний бронеавтомобіль JLTV, розроблений Ашкаш Дефенс, призначений для заміни армійських автомобілів HMMWV і забезпечує кращий захист та маневреність. Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Підтримуйте канал фінансово, деталі в описі до відео.